ситуація дуже і дуже погана. Значить, те, що мене інформує голова Державної служби з надзвичайних ситуацій, що у нас контроль за переміщенням в зоні відчуження, м'яко кажучи, недосконалий. Ходять всі, кому не лінь, і я думаю, що ходять в тому числі і ті, які умисно підпалюють з паспортами інших країн. Що робиться в зоні відчуження? Останній раз я у вас був півтора місяці тому, і ми піднімали питання щодо контролю за переміщенням по зоні відчуження. Основна проблема – це людський фактор. Тобто зараз, доки і такі температурні режими, і ліс сухий, і по цьому лісу ходять незрозумілі особистості, давайте тоді приймемо наступне рішення. Вам необхідна додаткова кількість людей. Я звернусь до міністра внутрішніх справ, щоб вам додатково туди відправити Національну гвардію. МВС, запишіть, будь ласка, це доручення. З Арсен Борисовичем я переговорю. Зв'яжіться з керівником зони відчуження. Значить, додатково на декілька тижнів відправити контингент Національної гвардії для охорони і контролю за зоною відчуження. Ще раз підкреслюю, відправити додаткові сили Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії на забезпечення правопорядку в зоні відчуження і контролю за переміщенням осіб. Це перше доручення. Друге – по полюванню. Чинний закон визначає, що обмеження полювання здійснюється рішеннями відповідних місцевих органів влади. Значить, ми можемо прийняти рішення Державної комісії з надзвичайних ситуацій, чітке звернення по областям. І тут від вас, Микола Олександрович, список областей, де обмежити переміщення осіб і відповідним чином призупинити полювання. Будь ласка, повний список областей, відповідно до закону, звернення до обласних державних адміністрацій, до органів місцевого самоврядування щодо посиленого контролю за переміщенням осіб в лісах і відповідна зупинка полювання на цих територіях. Значить, оформити це рішення як рішення Державної комісії з надзвичайних ситуацій. Робота з населенням. Треба зібрати сільських голів, і щоб людям просто пояснювали. Палять траву, трава пішла далі на торф'яник загорівся, і знов. Горять ліси, ми відправляємо літаки, і економічні збитки, і часто густо буває так, що це приводить до людських втрат. Тому це стосується всіх областей. Колеги, після засідання нашої комісії ви збираєте свої регіональні комісії. Туди запрошуєте керівників міст і голів сільських рад. Робота безпосередньо з людьми. І пояснення людям про ту ситуацію, яка зараз у нас відбувається, небезпечна ситуація по пожежах.